захід, де під відкритим небом в імпровізованому наметі люди протягом цілого тижня будуть презентувати свої ідеї, які спрямовані на розвиток там екології міста, на розвиток міста для дітей, на інклюзивність міста та інші пріоритетні напрямки, які ми визначили. Сама майстерня міста – це захід, який фінансується німецькою урядовою компанією GIZ в рамках проєкту «Інтегрований розвиток міст», ну і, звичайно, за допомогою, ну, співорганізаторами є Житомирська міська рада.